Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Сьогодні Миколаїв долучився до міжнародного форуму «Трансекспо Одеса-Миколаїв-2019». В рамках заходу відбулася суднобудівна виставка та введений в експлуатацію 140-метровий самохідний кран, побудований ТОВ СП «Нібулон». Отже, про те, які перспективи має суднобудування в Україні і в Миколаєві, зокрема, що заважає розвитку суднобудування, говоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Володимир Парсяк, доктор економічних наук, професор, декан факультету економіки моря Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Вітаю вас. Добрий вечір. Працюємо в прямому ефірі, телефон в студії 76-92-33. Ну і для того, щоб відштовхнутися від сьогоднішньої події, все ж таки переглянемо одразу відеосюжет, потім буде про що поговорити. Будь ласка. Презентований сьогодні плавкран – це повнокомплектне самохідне перевантажувальне судно. Має два вантажні трюми місткістю 13 400 кубометрів, два повноповоротні вантажні крани, довжина судна – 140 метрів, 28 метрів завширшки, дедвейт – 8,5 тисяч тонн. Є тут золоті люди, які я хочу назвати. Це от Авраменко Лариса Вікторовна, яка практично начальник відділу, який займався фарбою, фарбував це судно. В період будівництва судна 50 гектар фарбовано площі. Є слідуючий начальник цеха Велічко Олег Миколаївич. В нього бригада електриків, які проклали 150 кілометрів кабеля. Це рівна відстань між Одесою і Миколаєвом. Олексій Вадатурський сказав, що у сьогоднішньому заході взяли участь 64 представники європейських фінансових структур, які співпрацюють з підприємствами України. Учасники форуму взяли участь в закладці двох нових суден – портового буксиру «Штовхача» та несамохідного судна «Майданчика». У виставці взяли участь представники вітчизняних та закордонних підприємств і закладів суднобудівної галузі та водного транспорту. Серед зразків продукції – катер на повітряній подушці, суднове обладнання і засоби для підготовки професійних моряків. Тема дня в прямому ефірі. Компанія «Нібулон» розбудовує власний флот. Це чудово і тим не менш. Це їх підприємство, їх внутрішні структури, їх флот. Як із замовленнями на інших миколаївських суднобудівних заводах? Ну, хотів би скористатися нагодою і, перш за все, від імені Національного університету кораблебудування, факультету економіки моря, привітати і власників, і менеджмент, і співробітників «Нібулону» з такою визначною і солідною перемогою. Я абсолютно з вами погоджуюсь. Тематика суднобудування на цьому підприємстві вбудована в глобальну логіку організації бізнесу. І разом з результатами, які ми спостерігаємо з вами, ми одночасно, узагальнюючи те, що бачимо, можемо розглядати «Нібулон» як модель організації робіт із піднесення суднобудування. Тому що на «Нібулоні» ідея створення суден для вирішення бізнесових задач походила від потреби, від замовлення, в нашому випадку, самого підприємства до суднобудівної складової в структурі його виробничих підрозділів. І в цьому контексті, відповідаючи на ваше питання, можна сказати, що у суднобудування в Миколаєві є перспективи за умов, що суднобудівні підприємства матимемуть відповідні замовлення. Вже думаю, що знаю наступне ваше питання – від кого? Не відкриваю Америку. Існують два головних замовника для суднобудівних заводів, для корабелень. Це держава і це бізнес. Держава, перш за все, опікується питаннями будівництва військових кораблів. І номенклатура цих замовлень... Ви маєте на увазі сьогодні українську державу чи взагалі? І сьогодні українську державу, і взагалі будь-яку, яка має амбіції щодо морської господарської діяльності.
існує певна закономірність. Військові флоти настільки потужні, наскільки потужна морська господарська діяльність, яку треба захищати. І в залежності від того, наскільки розвинені судноплавство, видобуток риби, видобуток нафти і газу, залежить необхідність оберігати ці економічні об'єкти від будь-яких посягань. Тому перше, що мала б зробити держава, якщо говорити про неї, це сформулювати власне бачення того, як буде розвиватися морська господарська діяльність в Україні. Не точкова допомога, не тим більше гасла щодо необхідності розвитку суднобудування, а розробка філософії і стратегії, пов'язаної з реалізацією цієї філософії. Філософію можна говорити про політику економічну, в сфері, яка відноситься до освоєння ресурсів світового океану. Я не випадково про це кажу, тому що сьогодні людство глобально опинилося перед надзвичайно складною проблемою. Проблемою вичерпання ресурсів на суходолі. І якщо ви стежите за тим, що відбувається сьогодні в світовій економіці, в політиці, в відносинах, які складаються між державами, ми бачимо, що вибудувались дві головні альтернативи цих джерел, суходольних джерел ресурсів. Перше – це космос. Як ніколи активно розвиваються сьогодні космічні дослідження. А друге джерело перебуває в світовому океані. Я б сказав навіть, що світовий океан – це остання скарбниця ресурсів, яку залишає нам Господь для того, щоб вижити на цій планеті. Володимир, дуже багато інформації, розумію. Давайте будемо конкретизувати. У нас не так багато часу. Ви назвали два основних потенційних замовника – держава і бізнес. Сьогодні миколаївські суднобудівні, судноремонтні підприємства здебільшого займаються судноремонтом. Практично, ну, окрім Ніболона, про який вже згадали, нові судна не будуються. Це тому, що так склалася кон'юнктура, тому що у них немає для цього потужностей, чи чому? Ну, насправді, занадто коротка передача для того, щоб ґрунтовно відповісти на ваше питання. Судячи з того, що ми можемо з вами спостерігати, ну, наприклад, ціла низка ініціатив, які сьогодні генерують підприємства, які займаються суднобудуванням і судноремонтом. До речі, хочу сказати вам, що судноремонт – це не недолік, це не прояв слабкості. Жодним чином. Абсолютно. Це одна із складових будь-якої суднобудівної діяльності. Але саме складова. Абсолютно. Так було і раніше, коли, ви знаєте, будувалось судно, а потім заходило ремонтуватися саме туди, де воно. Сьогодні ситуація змінилася глобально, тому що і потужності, і кількість суден, які експлуатуються в світі, їх надзвичайна технічна складність повертає судновласників обличчям до судноремонту, як альтернативи суднобудуванню. Ефективніше, виявляється, що ефективніше відремонтувати сьогодні складну інженерну споруду і продовжити термін використання судна, да, для того, щоб отримати більше цього зиску. Так само і для підприємства. Це можливість заробити швидше, абсолютно, ніж на будівництві. Абсолютно. Більш того, я вам скажу, що деякі країни, які мали серйозні проблеми з суднобудуванням, коли відкрилися такі потужні гравці на цьому ринку, як Японія, Китай, Південна Корея, а потім з'явилася низка, фантастична низка підприємців, пропозицій відповідних від В'єтнаму, Сінгапуру. Хто тільки не будує сьогодні судна? Румунія. Це абсолютно, це ще один приклад того, Болгарія, що у нас є перспектива. Є перспектива, тому що про це свідчить світовий досвід. Розумієте? Давайте знову від конкретного до більш загального. Світовий ринок суднобудування, наскільки він сьогодні насичений замовленнями? Чи є замовлення, які можуть отримати миколаївські підприємства саме на будівництво? Дивіться, насправді ринок дуже циклічний. Дуже циклічний.
І рівень інтенсивності суднобудівної діяльності напряму залежить від того, що відбувається в глобальній економіці. Я б навіть сказав, що суднобудування – це такий індикатор, який свідчить про те, наскільки зростає або наскільки занепадає світова економіка. Тобто, чи є потреба в більш масштабних перевезеннях? Абсолютно. Я б навіть так сказав. Потреба в перевезеннях залежить від обсягів споживання. Обсяги споживання викликають потребу в розвитку індустрії. Індустрія працює, виникає потреба в логістиці. А в світі сьогодні 90% усіх створених виробів транспортується саме суднами. Це ж міжконтинентальні перевезення великих обсягів продукції. Так? І це не тільки нафта і газ, це й судна. Так? Пригадайте ці американці, які до нас биті привозять, їх же привозять на суднах, вони ж не літаками до нас завозяться. Так? Значить, і ми тепер ми перебуваємо в надзвичайно складній ситуації, бо нас попереджають про чергову економічну кризу, яка відбудеться. Це ризики. Але це не означає, що люди перестануть їсти, що люди перестануть використовувати нафту і газ, перестануть одягатися. Для них все ще буде потрібно перевозити відповідні вантажі. І у нас є, звичайно, і потужності, і кваліфіковані кадри. Подивіться, що робить Нібелон. Да? Треба мати солідну фахові компетенції для того, щоб будувати такі судна. Я спостерігаю за тим, що відбувається в сфері суднобудування не такого потужного, не такого великого, який ми мали за колишні часи, але такого, що відроджується і ґрунтується на ентузіазмі людей середнього віку, молодих, амбітних, у яких, знаєте, яка проблема є? Проблема забезпечення портфеля замовлень кадрами кваліфікованими, причому робітничими. Та глобальна проблема, про яку і телебачення вже говорить багато часу. Більш того, сьогодні ми відчуваємо, що суднобудівний бізнес прагне до інтеграції зусиль. Навколо яких проблем? А болючих. Зокрема, навколо проблеми забезпечення себе кваліфікованими кадрами. І це теж дуже непоганий симптом, який свідчить про те, що нові підприємці із сфери суднобудування відчувають майбутнє. Це не команда зверху, це не кабінет міністрів, це не президент, це не губернатор. Це внутрішня потреба і спроможність розвивати суднобудування. Давайте я перефразую. Прошу. Володимире, що потрібно для того, щоб миколаївські суднобудівні підприємства отримали замовлення? Чого не вистачає в економіці, в їх діяльності, в державній політиці? Я не думаю, що я відкрию тут Америку. Розумієте, суднобудівний бізнес, як бізнес, не відрізняється від будь-якого іншого. Є, звичайно, море різноманітних специфічних особливостей, але це бізнес. І як для будь-якого іншого, цьому бізнесу треба створити нормальні умови для нормальної роботи. Глобально завдання держави, якщо говорити про цю складову, завдання держави полягає в тому, щоб забезпечити безпеку бізнесу, створити для нього сприятливі інвестиційні умови. Тому що, якщо б так було, то я певен, в Україні би розвивалися не тільки суднобудівні заводи, а й інші індустрії, які сьогодні у нас все ще є і потенціально можуть скласти конкуренцію найвідомішим компаніям в світі. Отже, перше, що потрібно... Давайте обґрунтуємо, для чого саме особливі умови суднобудівникам. Нагадаємо, можливо, хто в курсі знав колись, можливо, хтось просто не знає, в чому особливі суднобудування, чому вони потребують особливих умов. Ну, дивіться, надзвичайно матеріалу і ємке виробництво, це перше, тривалий виробничий цикл, потреба в великих обсягах інвестицій і поточних фінансів для підтримання виробничого процесу,
по кожній позиції, по якій ми говоримо з вами, у суднобудівних підприємств виникають проблеми. Ну, перше. Сьогодні судновласники мріють про комплектацію суден сучасними, високоефективними елементами спорядження. Крім того, сучасне судно – це не тільки потужні механізми, які там працюють, а й фантастична електроніка. Вже ви, мабуть, знаєте, як і наші телеглядачі, про створення безпілотників. Причому це не маленьке щось, а це потужні великі судна. Тому це ще й інноваційно ємні споруди. Склалося так, що більшість цих елементів, важливих для замовника, виготовлюються за кордоном. Їх треба завести і встановити на корабель. Але для того, щоб це зробити, треба заплатити НДС на вході, при перетині кордону, і треба заплатити мито. Це означає, що у суднобудівного заводу нема обігових коштів, бо їх треба сплатити державі, а скористатися кредитами, ну, було б цікаво і непогано, але виникає питання, під які відсотки. В вітчизняних банках, ну, взяти таку суму кредиту, в принципі, неможливо, це потрібно створювати консорціуми, але для цього мають бути зацікавлені в цьому банки. А чи вони зацікавлені в тому, щоб віддати на довгі гроші на тривалий час суднобудівному заводу? То не факт. У Ніболона вийшло, він працював з міжнародними фінансовими організаціями, і це дало можливість їм ефективно використати, значить, гроші. А інші підприємства мають можливість працювати з європейськими банками? Звичайно. Єдине, що, ви розумієте, це ж такий, ну, банк, він закордонний банк, мало чим відрізняється від банку внутрішнього. Гарантії. Потрібні гарантії. Отут міг би спрацювати уряд, тому що так відбувається в усьому світі. Ну, це ми вже поговорили з вами про створення умов. Угу. Про створення умов. Я хочу, наприклад, вам навести такий приклад. В Сполучених Штатах Америки ще 1920 року було прийнято закон Джонса, який передбачає абсолютно протекціоністський, абсолютно закон, який працює на захист американського суднобудування. В каботажному судноплавстві мають використовуватися тільки судна, побудовані на американських верфях. В каботажному, тобто тому, що відбувається навколо узбережжя. Так, так. Далі. Там мають працювати команди, члени яких є громадяни Сполучених Штатів Америки. Це захист товаровиробника вітчизняного. Це захист власних суднобудівних підприємств. Його тепер, коли виникла глобалізація, коли поширенішими стали відносини між країнами на світових ринках, критикують за це. Але 100 років майже пройшло, він працює, він захищає. Держава має захищати, створювати умови. Вона не може бути ефективним власником, як з'ясувалося. Так? Як мінімум, нас цьому навчили. Да? Але її завдання полягає в тому, щоб створити умови. А через гарантії, через поновлення, я не кажу навіть про створення, вільних економічних зон, яка працювала у нас в Миколаєві, вільна економічна зона суднобудування, і вона продемонструвала надзвичайну ефективність, тому що з'явилися певні преференції і певні економічні гарантії з боку держави, які залучили сюди закордонного інвестора. Дамен почав працювати в Миколаєві. Я вам скажу, Дамен має два суднобудівних заводи в Румунії. Я якраз хотів спитати, чому він втік з України в Румунію. І в Галаці... Ну, не втік, переїхав. І в Галаці вулиця, яка веде до воріт заводу суднобудівного, носить назву Дамена, вулиця Дамена. Так румуни подякували цій компанії за те, що вона увійшла. В Констанці теж, здається, є? В Констанці є, але теж. Я знаю про вулицю, знаю, значить, да. І так подякували за те, що закордонний інвестор прийшов, підняв цей регіон з депресивного до такого, який будує судна. Ну, скажіть, чому він приїхав до України? Дивіться, коли уряд фактично ліквідував
ну, це була не тільки наша вільна економічна зона, це була ціла низка по Україні. Так. І пов'язано це було з, ну, продекларовано це було таким чином, що йде боротьба з компаніями, які скористались можливостями вільних економічних зон і для свого бізнесу отримали преференції. То якщо б розумні люди були, то вони позбавили б зони від тих, хто порушував чинний порядок. Вирішили, що легше, так їм здалося, закрити цю економічну зону взагалі. Що відбулося? У вільній економічній зоні підприємства були звільнені від плати податку за, на землю. У вільній економічній зоні вони ввозили... Вони у нас були спеціальні. Спеціальні економічні зони. Вони ввозили обладнання, позбавляючись необхідності відразу платити НДС і податки. Крім того, потужності, кадри були надзвичайно привабливими. І Дамен, я певен, після роздумів відповідних і розрахунків, з'ясував для себе, що будівництво суден тут, в Миколаєві, обійдеться йому дешевше, ніж будь-де в іншому регіоні світу. А вони мають верфі на всіх континентах. Абсолютно. Але змінилася ситуація, да? Змінилося відношення уряду до цієї спеціальної зони. І чим це закінчилось? Робота в Україні перестала бути ефективною. І тим не менш, пішов Дамен, прийшов ненадовго, і тим не менш Акер Ярс, норвежці прийшли. Тобто щось вони все ж таки бачили, якісь дуже можливості. Недовго, дуже недовго. Я думаю, що це пов'язано не стільки з вивченням значить, ситуації, яка складалася тут, скільки з мудрим вирішенням Даменом питання позбавлення себе необхідності володіти активами в Україні. Не догледіли трошки норвежці, не прорахували гарненько, да, і ми отримали те, що ми отримали. У нас залишається буквально одна хвилина, може півтори. Давайте постараємось сформулювати. Прошу. Які ми бачите перспективи суднобудування? Коли щось може змінитися і за яких умов? Ну, насправді я не пророк. Про умови я трошки вам розповів. Але я абсолютний оптиміст. Розвиток суднобудування в Україні і у нас в Миколаєві визначений перспективами розвитку людства, які безпосередньо пов'язані з ресурсами Світового океану. Іншого немає. В цьому сенсі суднобудування створює технічні засоби, які роблять ці ресурси доступними. Майбутнє у суднобудуванні є. Це абсолютно. У Миколаївську. Зокрема. Дякую. На цій оптимістичній ноті. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось. До побачення.